Друзі, всім привіт! Ви на каналі Безодня Мюзик, я Макс Нагарняк, і сьогодні ми з вами познайомимось з оновленим рейтингом топ-100 пісень, україномовних пісень у додатку Shazam. Ми цей рейтинг випускаємо кожен рік, і нарешті в нас дійшли руки його вам презентувати за 2021 рік. Тож, давайте починати! Давай, чолотряси! Завжди цінуємо те, що маємо, не тримаємо. Я видумую хеппі-енд в історію свою. Весна прийде. Весна гамує. Моє вітання, моє кохання, моє спасіння. Уявити життя будь-якої сучасної людини без музики неможливо. Твій плейлист – це як твій найкращий друг. Тобто ти можеш з ним посумувати, як під пісню «Лиш вона», чи погарцювати та потанцювати, як під пісні Артема Півоварова. Але з акустичною системою 2Е не за всі гроші світу ти можеш без проблем створити будь-який настрій. Комбінована система із двох активних динаміків і одного великого пасивного радіатора загальною потужністю 20 Вт відтворює звук у діапазоні від 115 Гц до 15 кГц, що дозволяє відчути кожний інструмент у композиції. А технологія hands-free та вбудований мікрофон дозволять тобі навіть спілкуватися по телефону через колонку, ти уявляєш? Також є роз'єм карт пам'яті microSD, а з функцією Quick Charge колонку можна зарядити максимально швидко, а потужна батарея забезпечить до 24 годин безперервного звучання. Що ж, придбати колонку 2Е ти можеш на сайті Mayo.ua за 1199 гривень. Але для найактивніших ми з нашим партнером Mayo.ua розіграємо її. Вам потрібно всього лиш написати в коментарі найулюбленіший трек з цього відео, підписатися на телеграм-канал Mayo та в тому ж коментарі написати свій нікнейм з телеграму, щоб ми могли з вами зв'язатися, якщо ви виграєте. Тож беріть участь у розіграші та купуйте колонку 2Е на Mayo.ua. Зорі про зорі вгорі, вам спиться чи не спиться? Чому ти плачеш, мала? Як тобі допомогти? Найкращий день мого життя, і назад не треба вороття. Знаю, я твоя, та буде. Тобі так багато сторін, я просто не розумію. Ми такі, як
Якщо вам подобається контент, який створює Безодня Мюзик, ставайте нашими патронами на сайті Patreon. Ми там вам публікуємо дуже цікаву інформацію, статистику, створюємо ексклюзивний контент, який не виходить у нас на каналі. Та там ви будете мати ранній доступ до нових відео. Тож, за посиланням в описі, ставайте нашими патронами. Обіцяю, обіцяю, ще поділо тіло. Не відвертай цих часта ста, іному трапаці пора. Знаєш, що будем слухати ще свого серця. Сонце малює кольоровий день, там, де колись була тінь, є світло. Щоб ти все життя, і цього і з неба
Моя Марічка, Марічка, такий солодкий поцілунок, наче червона порічка. Швидкий, куди пливеш і за чим? Любимо тільки тоді, як дуже сильно любимо, тільки тоді. І очима пролізки, пролізки, він покохав і повезли. Шкода, що я тебе любила, сильно шкода. Ти пливеш у човні. Шампанським в море, я на певце відпливаю. Ти знаєш, а зорі також співають. Охрана, отмена, він вночі назвав мене Лена, а я не Лена. Тебе не був, не забуду одім, хочеш закрути мене. Як шалунав паків, де би я, де би я, де би я, де би я не був. Я на небі, мила моя на небі, зори. Всім дякую за увагу. Обов'язково напишіть коментар, хто вам сподобався, беріть участь у нашому розіграші та ставте лайки. Це допомагає відео потрапляти в рекомендації. Всіх обіймаю і найголовніше, слухайте українське!